Спальня, в чудовій їдальні, яку в минулому році відремонтували, приймати їжу, в ігрових чудових діти займаються, навчаються. Тому вашу турботу, вашу заботу, вашу увагу ми відчуваємо щодня. І це має найбільш велике значення, тому що діти живуть кожного дня, не тільки 1 червня. І я вам за це дуже вдячна. І вам здоров'я, наснаги і про наших дітей завжди пам'ятати. Ми вам за це дуже вдячні. Дякую. Дякуємо. Зі святом.